Дня одинадцята Храбрість Гамемнона. Зірниця з постелі славного Техтона Встала світло дати смертним і безсмертним. А дій послав вражбу на суд на Ахейський люту, що криваве знам'я в себе мала, і та в Одиссея на чорному судні стала всередині, щоби чути було. І в наміт Аян та Теламонієнка, і в наміт Ахілла, що певнії в силі вони своє судна по краях держали. І там вона вставши, і тяжко і сильно гукнула к Ахеям і кожному в серце охоти додала до війни та бійки, і стало їм битись далеко миліше, ніж плисти на суднах у рідною землю. А Трієнко також гукнув з одягаться Аргеям. І сам брав ясну мідь на себе. Спершу взяв на ноги виступці хороші, що змикались добре срібними пряжками, по на груди надягнув і броню, що йому кінір дав як одар гостинний. Бо і в Кіпрі вчулась велика яслава, що ахеїв трою збираються плисти, так той і дав броню, як одар цареві, а на ній було десять смужок сизих, двадцять олив'яних і дванадцять злотих. І в сизі дракони велись аж до шиї, по три в ряд, мов тії райдуги, що в хмарі кроненко їх ставить людям на ознаку. Звісив через плечі меч, а в його меч був цвяхований злотом, а піхва на ньому срібная, і держалась на золотих шнурах. Взяв іще цвій пишний, красний та хороший, що в нім десять було мідяних обводів. На обводах двадцять шишок олив'яних, А посередині кружок чорносизий, І на нім горена з самої вершини Страшно визирала з жахом і побігом. Поруч срібна була, і на ній сизий, дракон навивався і три голови мав звитих, що з одної шиї виходили. На голову шолом надів штеробляхий, і з хвостом, і гребінь страшно хилитався». Два ратища вибрав, закованих міддю, остриг і мідь ясна блищала по небі, аж гримнула громом і рата паллада, на честь володаря злотої мікіни, і наказав кожний своєму візниці держать коней добре за ровом устрої, а самі всі пішов в броні та з оружжям кинулись, і к світу став шум превеликий. Кіменали кінних, налекінних ровом ставали. Кінії за ними двигались Кроненко, лихую тривогу підняв і послав їм кривавою росу з неба на знак того, що много душ славних і к небеду справить. А троєни також по горбу збирались круг Ектора свого круг полімаданта, Енея, що люди богом величали, і трьох антенора синів Агінора, славного поліва і круг Акаманта. Ектор перед ними круглим щитом двигав, і, мов із за хмари, зоря лиха гляне, блисне і у хмарі знову пропадає, то так і той ектор, то спереду гляне, то з'явиться ззаду, учить, і та збруя блискає по ньому, як блискавка в дія. Як женці порою одні проти других стануть постать жати в багача на ниві, вівса чи пшениці. І падають жмені, так одні на других трояни Ахеї перлись, до побігу ніхто не вдавався. Рівно вони несли голови до бою, як вовки ярились, і вражба раділа, бо вона з безсмертних одна в полі була, тих богів не було. Вони всі сиділи у своїх будинках, бо в кожного була своя добра хата на сходах Олімпу. Там вони ганьбили хмарного кроненка за те, що троянам волів славу дати. Но батько на теї не вважив, він одаль, от богів зайшовши, сидів собі радий, дивлячись на Трою, на судна ахейські, на блискавку міді, на б'ючих і битих. Як ціле світання і ціле ярання, так стріли літали і рівно люд гинув. Аж так, як обідать, дроворуб готовить на горних вершинах, коли руки стомить, кріпкії дерев'я валячи знеможе, і забагне серце хліба попоїсти, Такданаї разом крикнули і строї вражі розірвали. Гамемнон Володар первий постарався І вбив Вієнора, і разом візницю його оєлія. Він із коней було скочив проти його, но сей його прямо ратищем ударив. У лоб тяжкий шолом ратища не здержав, воно прорубало і шолом, і череп, скривавало мозок, і його спинило. Гамемнон Володар так їх і покинув, грудями світити, зброю поздиравши, і кинувся бити іса та Антифа, двох синів Пріама, правого й такого, в колісні однії лівий із них правив, а Антиф хоробрий, воював. Ахілло раз їх коло іди в'язав уже вками, край овець пійнявши та пустив за викуп. Тепер Атрієнко, гамемнон Володар, одного у груди ратищем ударив, А Антифав ухо мечем, повалив їх і став із них збрую пишною здіймати, І пізнав, бо він їх край суден глибоких бачив, Як Ахілло з іди їх приводив. І як лев тих діток несмілої лані разом стребеляє кріпкими зубами, в ямину зайшовши, і серце їх крушить. А тай недалеко стоїть, та не може помогти, бо й сам трепет обіймає, І вона тікає лісом та горами в поспіху і поту од лютого звіра, так і їм трояни не могли подати помочі, бо й самі бігли од аргеїв. Після них пізандра, та ще й і Полоха, синів Антимаха, що й от Олександра дари взяв багаті з золотом і первий стояв, Щоб Елени не дать мене лаю. Його ж то синів двох і взяв Гамемнон цар сколісні, як разом вони кіньми гнались, бо з рук у них вішки пишні упали, вони сціпаніли, а той на них левом кинувся і її сколісні благали. Не бий Атрієнку, будеш викуп мати, Немало є скарбів в в Антимаха, золота і міді й кованої сталі, так тобі дасть батько викуп незлічимий, як ми будемо живі на суднах архейських. Так вони гетьмана милими словами благали, та слово немиле почули Ви сини обидва того Антимаха, що колись троянам радив Менелая, Як послом ходив він разом з Одиссеєм. Убить і к Аргеям назад не пустити. Це вам тепер плата за батькову зраду. Мовив, і пізандра повалив із коней, ратищем у груди, і той хропнув тілом. І полог був скочив, не й того звалив він, мечем одрубавши і руки, і шию, і тулуп, як ступа, полем покотився. Кинув сих і знову у вражії строї кинувся. І разом кинулись ахеї, Піші піших били, що з біди втікали, а кінні кіннії кінних аж по цілім полі курява вставала із під копит кінських. Та все міддю били. Гамемнон Володар все їх по слідах бив і гукав к аргеям. Як вогонь голодний спаде на діброву, вихор його всюди несе і дерев'я, з корінням валяться вогнем перед лілій». Так от Гамемнона голови спадали у троян бігучих, много коней пишних возило по полю колісні пустії, та візниць шукали, но вони лежали більш шулякам милі, як жінкам удома. Ектора одвів дій от стріл і от пилу, От крові по бою і от суматохи. А Гамемнон гнав їх, гукав до Данаїв, ті мимо могили їла Дарданенка, по чистому полю мимо смок вибігли, В місто простували І все по них гнався, Атріянко й руки обмивав їх кров'ю. Добігли до бука, до скейської брами, Стали і почали задніх оглядати. Но ті ще полем бігли, як корови, Що їх лев розпудить в темну ніч попавши. Усіх но одну з них жде лиха погибель, Він скручує шию кріпкими зубами. І враз пожирає і кров, і утробу. То так понигнався гамемнон Володар, Все заднього б'ючи, а тії втікали, і много їх ницю і тілом валились От рука Трієнка, та кратищем бив він. Но коли вже мав він до стіни й до міста підступить, враз батькові Божий, і людський сів на горі іді, на самій вершині, з неба ізійшовши з громами у жмені. І до злотопери, до райдуги мовив Райдуго, йди живо, дай Ектору знати, що поки лиш буде гамемнон володар спереду ганяти, строї розбивати, потихай не ходить, тільки других ставить, битись з ворогами на лютую бійку. Но коли він збитий ратищем чи луком кинеться до коней, я дам йому силу побивать, аж поки суден не захопить і сонце не зайде. І мрака не спаде. Мовив і піднялась райдуга вітриста, полетіла с Ідив Іліон набожний. Найшла Пріаменка, Ектора гетьмана, що стояв на конях, на колісній ясній, і райдуга стала лицем і сказала Екторе пріамів, до дія подібний. Прийшла я од дія тобі розказати, що поки лиш буде гамемнон володар спереду ганяти, строї розбивати. По ти сам ховайся, а все каже другим з ворогами битись на лютій бійці. Но коли він збитий ратищем чи луком кинеться до коней, він дасть тобі силу побивать, аж поки суден не захопиш, і сонце не зайде, і мрака не спаде. Мовила і іщезла, райдуга вітриста, і Ектор у збруї і сколісні скочив, ратищами бризнув і пішов по стану до бою будити. І бій підійнявся. Трояни вертались, двигались к Ахеям, а Аргеї також строї підкріпляли. Бій настав. Зійшлися. Гамемнон Володар кинувся і здумав всіх опередити. Тепер ви скажіте, олімські співи, хто виступив перший проти Гамемнона? Чи він із троян був, чи він був із прийшлих? І Фідам високий. Антинорієнко, що виріс у Хтриці вівцями багатій. Кісій, мамин батько, ростив його з малку в себе, він дочку мав милую хтеану, і коли доріс він віку молодого, дід його задержав і дав свою дочку, що він із старему на славу Ахейську пішов, двадцять суден повів за собою. Но судна він тії кинув у Перкоті, а сам уже пішо прибув до Ільйону. Так він ото й вийшов проти Гамемнона, І тільки обидва докупи зійшлися, Атрієнко кинув, та мимо прокинув, А іфідам того в пояс нижче броні вдарив і впер кріпко кріпкою рукою. Но пояса все ж він не пробив, бо зразу остріє, погнулось, мов оливо в сріблі. І взяв Атрієнко ратище рукою І рвонув до себе, мов лев, із рук вирвав. Мечем його в шию вдарив, життя збавив. І впав. І заснув він сном непробудимим. Далеко від жінки, заміщан, бідняга, і ласки от її не мав, а дав много, зразу сто волів дав, а ще тисяч кіз мав та овечок дати, що паслись без ліку. Тепер Атрієнко кинув його голим, поніс його збрую у військо ахейське. Аж побачив теє коон Антенорів, брат його старіший, і тяжкая туга очі його вкрила по вбитому брату. Враз на Гамемнона крадькома наскочив, вдарив йому в руку трохи нижче ліктя, і навеліт вийшло остріє блискуче. І здригнув одразу гамемнон володар, но все ж він не кинув ні поля, ні бою, а зратищем бистрим скочив на коона, Коон і Фідама. Родимого брата все тягнув за ноги і звав отаманів. Но той його разом попід щит широкий мідною клюгою вдарив, життя збавив, і голову буйно зніс над Іфідамом. Так от Атрієнка, сини Антенора, вік свій переживши у Невида стали. А той ще кидався у вражії строї ратищем Острим, мечем та камінням. Поки з його рани тепла кров стікала. Но як рана сохла і кров перестала, Колючії болі взяли Атрієнка. Як жінка роділля мучиться стрілою, що наню натуги родові пускають І ринені дочки, що болями радять. Так мучилось тяжко серце Атрієнка, і в колісню став він, і звелів візниці поганять до суден, бо душа стомилась. І гукнув він сильно до сильних данаїв, Милі отамани і князі аргейські, закривайте ви вже судна мореходні от тяжкого бою, бо мені дій батько троян побивати весь день не дозволив. Мовив і візниця пустив його коней до суден глибоких, і коні погнались і пінились перса, і ноги пилились, як вони з бою царя виносили. Аж поглянув Ектор нема гамемнона і гукнув щосили до троян, лікійців. Трояни, лікійці, славні дардани. Будьте молодцями, з сели не спадайте. Вже поїхав лицар. Мені тепер славу подав дій Кроненко. Женіть живо коней на гордих данаїв, Хай більш буде слави. Мовив і підняв їх і душу, і силу, і як часом ловчий собак білозубих. Напустить на лева чи на свиню дику, То так на Ахеїв звів троян могучих Ектор Пріаменко, Рівний до Ярія. І сам тяжко гордий летів попереду і упав на бійку, мов сильна я буря, що з неба спадає і збурює море. Кого ж на початку, такого настанку, Побив Пріаменко, як дій подав славу. Спочатку Арсея, за ним Автоноя, Опіта, Офельта, Долопа клітенка, Аглая, Есимна, Орай і Понія. Все князів данайських побив, а що черні, то як часом хмизу зефір розколише У буйного нота, вдаривши щосили, І котиться хвиля, і піна високо Скаче от подуву повсюдного вітру, так от Пріаменка голови спадали. Тогді, було полихо, пропащеє діло, і вже б ті ахеї до суден побігли, якби к дивомиду Одиссей не мовив. Що ж, то те, Дієнку, з сели поспадали, а ходи та стань лиш коло мене, стид нам, як забере судна Ектор Шоломенний. Аж до його мовив дивомид хоробрий. «Стануй, постараюсь, но все ж нам користі із того не буде, бо діх мароходний не нам дає славу. А дає троянам. Мовив, і тимбрія повалив із коней, ратищем у грудку вдаривши, а друга його Моливона Одиссей справорив. І сих, залишивши спокійних ходбою, бою, кинулися в строї, і, мов кабанеті, на собак мисливських кидаються буйні. То так вони били троян, і Ахеї Гонемії тяжко, ектором спочили. І ще вони взяли колісню і сильних двох синів меропа, віщу на сперкоти, щоб всякі знав віщби і дітям не радив на війну пускаться, но ті не вважали, бо хиривали їх до чорної смерті. І славне Тедієнко у них одняв душі, забрав у них збруї, а Одессей мудрий обдер і подама разом з іпірохом, і так у них бійку вирівняв Кроненко, зіди спозирнувши. Стали рівно битись. Янко ударив в стегно Агастрофа, славного певненка, а коней не було близько до побігу, так він і спав з духу. Слуга держав коней далеко, і піший він поти по війську снував, аж не згинув. І поглянув Ектор і кинувся з криком на них, і з ним разом кинулись трояни, і здригнув, дивлячись, дивомит хоробрий. І вразк Одиссею спідручному мовив Летить на настуча, ектор шоломенний, Но стіймо на місці, будем одбиватися. Мовив і з розмаху ратищем ударив, і вдарив не мимо, а в саме тім'я в шолом, тільки в міді мідь його погнулась. Не дійшла до тіла, його закрив шолом. Тройний та дірчастий, а полоном даний. І Ектор отскочив у товпу далеко, упав на коліна, уперся об землю рукою і очі темна ніч покрила. Но поки Тедієнко за ратищем бігав, за в строї, де воно вкопалось, Ектор спам'ятався, на колісню скочив, кинувся у військо і од хири спасся. І дивомет крикнув, ратищем затрясши. І тепер ти спасся, собако, а близько була смерть Поміг знать Аполлон стодійний, що його ти молиш на ратища йдучи. Но тебе я стріну, то ще доконаю. Як мені з богів, хто помочі стане, тепер, кого зможу, того й бити буду. Мовив і став збрую здирать спіоненка, Аж там Олександр, чоловік Еленин, давно на Тидієнка кривий лук наводив. За стовпом засівши на славній могилі Іла Дарданенка, давнього гетьмана. І тільки почав той з грудей Агастрофа броню здіймати, з плечей його щита, а з голови шолом він натягнув лука, вдарив. І недарма стріла пролетіла, вона в п'яту праву вдарила, пробила і в землю засіла. І той розсміявся, і за стовпа скочив і став похвалятись. Вдарив, стріла мимо не пішла, а щоб то у печені встрягнуть та випустить душу, Тоді подпочили біднії трояни, що дрижать от тебе, як кози от лева. Аж до його мовив дивомит хоробрий Стрільче, засідальче, чепурче, дівурче. Якби ти відкрито вийшов проти мене, тебе б не закрили ні луки, ні стріли. Хвалишся, що в мене здер п'яту. Мені ж ти все одно, що жінка, що дитя зробило, в слабого без сили і стріли тупії. А в мене іначе стріла долітає, так острою стрягне, і враз той валиться. Жінка його вдома з лиця опадає, діти сиротіють, а він кров'ю сходить, тліє, і край його не жінки, а птахи. Мовив і до його Одиссей підскочив. Став уперед, сів той, стрілу з ноги вийняв, острую, і в тіло ввійшла біль боляча. І в колісню став він і звелів візниці поганять до суден, бо душа стомилась. Одиссей один був, нікого з Аргеїв із ним не осталось, усі в страху були. І здихнув він серцем і до себе мовив Що тут мені діять? Гірко утікати, спожавшися черні. Но ще гірше пертись одному, Данаїв розпудив кроненко. На що моє серце журиться про теє, то плохі плохії тільки з бою утікають. Но хто в бою храбрий, так тому вже треба храбро й стояти, чи згине, чи згубить. А поки він в мислях розважав про теє, Підступили строї троян щитобронних, стали в круг, погибель свою облавили. Як собаки й хлопці молоді облавлять кабана, І йде він з густої лозини, І в Кривому рилі клевак білий точить, А ті нападають, він скрипить зубами. Ті не відступають, дарма що він сильний. То так і трояни кругом Одиссея обійшли. Він первим славного дій піта У плече ударив, ратище схопивши. Потому вбив разом хто Она й Еннома. Далі персидама, наскоку із коней, ратищем край пупа попід круглим щитом вдарив, і упав він, і землі вхопився. Кинув сих і знову ратищем харопа і пасенка вдарив сокового брата. Сок могучий скочив брата рятувати, близько підступився і до його мовив Одиссею змисний, до ума й до діла. Хоч матимеш славу, що двох і пасенків побив ти сьогодні і взяв у них збрую, хоч сам ти у мене ще згинеш. Промовив і вдарив по рівному щиту, і щит його ясний ратище пробило, і шитою броню на йому порвало, і з ребер всю шкуру здерло, но Паладда не дала утроби його звередити. Одиссей почувся, що рана несмертна, і, враз одступивши, до сока промовив Оце твоє сходить погибель, лихая, не дав єси, враже, строянами биться, так і тобі хирий, і чорної смерті сей день не минути. Ти мною побитий мені даси славу, а не веду душу. Мовив, і сок було пустився тікати, і тільки пустився, аж той, майже, плечі ратищем і вдарив, прогнав через груди, і він з ніг звалився, а Одессей мовив. Ой, соку ж ти, сину славного і паса, найшла ж тебе гибель, не втік ти од неї. І тобі ні батько, ні рідна я мати очей не закриють мертвому, лиш птахи будуть тебе рвати, маючи крилами. А я умру, а хеї мене поховають. Промовив і сока, ратище тяжкеє, витягнув із тіла і круглого щиту. І стала кров бігти, і серце боліти. І взріли трояни кров на Одиссеї, крикнули і стали кругом напирати. Став він подаватись і дружину звати. І тричі гукав він зі всієї сили і зачував тричі мене лай хоробрий. Далі до Аянта з підручного мовив Аянте, гетьмане, сину Таламонів, до мене доходить голос Одиссея». Так ніби одного його обступили трояни, Отбивши на лютому бою. Ходімо до його. Треба рятувати. Боюсь, щоб один він і сильний не згинув, от Троян, і жалю не було б данаям. І кинувся первим, а той за ним слідом найшли Одессея, круг його трояни велись, мов шакали хижі по лощинах, круг оленя того, що його хто вдарить стрілою із лука, зразу він тікає, поки кров струмиться і коліна служать. Но як стріла остра його обезсилить. Його й пожирають хижії шакали, на горах лісистих, аж от підступає лев, шакали вростіч і лев стає їсти. Так трояни сильні ходили то пою кругом Одиссея мудрого, і лицар лихий день От себе ратищем одводив. Но Аян з'явився Щит його, як башта, з боку став. Трояни кинулися вростіч І мене, храбрий, взяв його за руку. І вів, поки слуги коней не подали. А Аянт, пустившись, повалив до рикла зліва Пріаменка, Потому Пандока, Потому Лісандра, Піраса й Піларта. Як потік той повний із гір на долину, Потече ревучий, як дощ піде діїв. І много він свірок, много сухих дубів несе, много мулу в море накидає. Так побігав полем Аянт і нівечив і людей, і коней. Не знав того Ектор, він поглядав бою із лівого краю, край ріки скамандру, де людські також голови спадали, і вставали крики кругом і до меня, і Нестора старого. Ектор межа ними літав, робив дива, Ратищем та ми розбивав їх строї. Но все ж би Ахеї поля не лишили, якби Олександр, чоловік Еленин, не збив Махаона, отамана люду. Вдаривши стрілою у праве рам'я, а то всі ахеї за його спужались, щоб його не взяли в переміні бою. І домань передній до Нестора й мовив «Несторе Нільєнку, ахейськає славо, скачи в колісню, лиш, бери Махаона та поганяй живо до суден глибоких. Знахур нам дорожчий, як хто, бо він знає і стріли виймати, і ліки давати». Мовив і послухав Нестір Геренійський. На колісню скочив, і махаон також вискочив Нащадок з Нахура Аскліпа. Вдарив він по конях, і коні погнались до суден глибоких, куди їм хотілось. Аж Кевріон глянув, що там б'ють Данаїв, Екторів візниця. От до його й мовив Екторе, ми тута боремо Данаїв на закуті поля, а другі трояни мішаються тяжко, і самі, і коні, і, видно, що мне їх, та ламонів. В його щит широкий на плечі, туди ми колісню і коней постім, там найбільше кінії і піші вражду розпочали, одні други гублять, і крик там великий. Промовив, ударив по конях гривастих, батогом тріскучим і коні понесли, Колісню їх бистро між трояних ахеїв, По щитах і трупах, і осі крівлею внизу обкипали, і спереду козла. Що з під кінських бризками летіла, та з ободів. Так він у вражій строї летів розривати їх, Пропащає смута найшла на Данаїв, ратище не спало, всі вражії строї Ектор перебурив, то ратищем острим, мечем, то камінням, з одним лиш Аянтом в біку не кидався, бо дій покарав би, якби він з ним бився, дій сам уже вдарив страхом на Аянта. Став він і зумився. Кинув щит на плечі і став отступати, звіром поглядати по боках, ідучи, нога за ногою. Як хижого лева, одволів обори гонять і собаки, і її люди, і не дають їсти волової тлущі, всю ніч стережучи, і він жадний м'яса преця, та не може. ратища острі летять йому взустріч із рук небоязних, і віхті горючі лякається й сильний. І світом отходить з серцем невеселий, так аянт отходив серцем невеселий. Отроян, боячись за судна ахейські, як осел на ниві дітей не вважає, тугий, що на йому много пруття збито, він буйною ниву спасає, а діти і б'ють його пруттям, та сили не мають. І тогді зганяють, як він напасеться. То так і Аянта, сина Теламона, Гордії трояни, помагачі дальні, Ратищами били у щит і все гнали. А Аянт порою то добрав сили, лицем обертався і здержував строї у троян, то знову тилом обертався, І все їм дорогу закривав до суден. Лютував не раз він меж Троян, Ахеїв, І ратища острі із рук небоязних, де которі рвучись, у щит устрягали, Но більше їх ратищ далекого тіла в землю устрягали тіла не поївши. Аж поглянув славний Еврипіл Евемнів, що на його сиплять острими стрілами, І став коло його і ратищем кинув, Вдарив, Апісавна, фавсового сина, підпеченій серце. І ніг його збавив, і Еврепіл скочив збрую обдирати, аж завважив теє славний Олександр, що він описав на обдирав, взяв лука, навів в Еврепіла і у стегно вдарив. дарив, стріла трісла, нога стяжеліла. Тікаючи смерті, він пішов к дружині. І скільки мав духу, гукнув до Данаїв Милі отамани і князі Аргейські!» Станьте, оберніться, візьміть от Аянта лихий день. Він ходить у стрілах, йому вже з бою не вернуться. Живо ж у лице їм, станьте за Аянта Таламонієнка. Загукав підбитий Еврипіл, І тії в купу поставали, Щити посклоняли. Ратища підняли, і Аянт назустріч пішов, І, прийшовши, знову обертався, І знову в них бійка полум'ям палала. Не стора із бою нілієві коні несли, аж потіли і везли Махаона. Глянув і пізнав їх скорохід Ахілло, бо стояв на густці корабля крутого, дивлячись на труд їх та лиху погоню. І зараз покликав вірного Патрокла, з корабля гукнувши Той з намі то вийшов рівний до Ярія. Тут початок лиха. Первий обізвався славний Менітьєнко. Чого звеш Ахіле? На що мене треба? Аж до його мовив скорохід Ахілло. Славний мені Цієнку, серцю наймаліший. Тепер знать Ахеї впадуть мені в ноги з просьбою, бо нужда прийшла незносима. Підійшли ж лиш, Патрокле, не сто раз питайся. кого то везе він раненого з бійки? Він до Махаона іззаду подібний, до сина Аскліпа, в лице не заглянув, бо край мене коні бистро пролетіли. Мовив? І Патрокло вчинив його волю пішов край намітів та суден Ахейських. А ті, як прибули в наміт Льєнка, зараз позлізали на землю багату, Евримет їм коней із колісні випріг, і вони одежу провітрили трохи, против вітру ставши, на березі моря. Далі до наміту прийшли й посідали, і їм дала пити славна Екамида, Бранка із Тенеду, взятого Ахіллом, Дочка Арсеноя, дана я старому, за те, що він луччий був у них порадник. Вона їм спочатку стіл постановила славний, чорноногий, хороший, на йому у мідяній мисці подала цибулі та муки святої та до пиття меду, подала старого поставець домашній, цвяхований злотом, що мав штири ручки, і на кожній ручці золотих попарі голубів юрмилось. Та ще мав два денка, другому б нелегко його й підняти, повного, но нестір підіймав, як треба. В його молодиця краснає налила вина із парамни, натерла на терці козиного сиру, підбила мукою і, все зготувавши, подала їм пити. І вони особі згагу погасили, сіли й забавлялись милими словами, аж патрокло разом в дверях показався Старий подивився. Встав із свого крісла, вів його за руку та просить сідати. Но Патрокло просто отпирався і мовив Нема часу, діду, не проси даремне, бо той тяжкогнівний, хто післав спитати, Кого провозив тираненого, сам я пізнаю і бачу, що то Махаон був, і звісткою зараз піду до Ахілла. Бо знаєш, дідуню, який то сердитий чоловік, у його і невинний винен. Аж до його мовив нестір Геранійський. Та що ж так Ахіло дбає про Ахеїв, котрих стрілами влучено, не знає, яке горе встану. Кругом наші лучші лежать коло суден, влучені і збиті, влучено Тед'єнка, славного Дивмида, збито Одисея і Агамемнона, влучено стрілою в стегно Еврипіла. А тепер і сього я привіз із поля влученого з лука, а Ахілой сильний. А він за Данаїв не дбає й не чує. Чи ж де, поки судна на березі моря в нетузі аргейські попелом не сядуть, і самі не ряжем трупами? Нема лиш сили, яка була в моїх хибких жилах. Якби змолодіти та ту силу мати, як ми за худобу з ілійцями бились, займану, коли я вбив і Темонія, сина і пероха, що жив у Єліді, і одбив добичу. Він як стояв первим, заволів. Так мною ратищем побитий упав, і селяни кинулися в розтіч. І ми в них добичу славною отбили. Копу стад волових, копу турм овечих, стад свинячих, копу турм козиних, а коней була в них так півтори сотні, все лошиць ще много з лошатами було. І все то ми нітчю місто й пігнали, в місто піл ніліїв, ніліз зрадів серцем, що я й новаком був. А то був так много. Кликуне з зорею кликом поскликали Усіх, хто мав кривду на святій Ілідії, А старшина Пільська все їм поділила, бо епійці многим кривди наробили, Як ми, малолюдні, в пілі бідували. Нас тоді тіснила і раклова сила, в старину немало згинуло хоробрих. У батька Нілія дванадцять нас було. Я один остався, а то всі погибли. Ото й загорділи збройні епії, стали зневажать нас і кривди чинити. Старий собі стадо волів і овечок узяв всього триста разом з пастухами, бо і він мав кривду на святій Іліді, четверо заможних коней з коліснею, посланих на гонку, де вигрою була золота триніжка, а авгій і коней забрав і візницю одігнав сумного. Старий за ту кривду словами й ділами взяв собі чимало. А те все дав людям поділить, щоб кожний забрав свою долю. Ми собі й ділились і в місті приноси, богам приносили, аж на треті сутки всі вони гурбою і піші, і кінні надійшли, і з ними ще два моливона пішло недорослих, не бачивши бою. Є в нас на узгір'ї містох Тревоєсса, Отдаль от Алфію, на границі Пільській. От вони й завзялись та є місто взяти. Но тільки що полем пройшли, як палада, дала знать з Олімпу, щоб ми узброїлись нічу і неплохі піляни зібрались, а самі охочі. Мене, нілій батько, не пускав зброїтись, сховав усіх коней, казав, що як бою іще незвичайний. Но я й так, без коней, з кінними зрівнявся пішо, так паллада вела нас до змоги. Єсть потік Мінівій, що близько Арини вливається в море. Там зірниці ждали кінні і піляни, а піші збирались звідти цілим військом і в повнії збруді. Перейшли к полудню до річки Алфію, і там, давши дію святії приноси, вола посидію і вола Алфію, ще й телицю буйно сивокій палаті, сіли до вечері, по построях, і разом у збруї лягли спочивати. Берегом потоку, гордії епії, вже кругом стояли теє місто брати. Но їх іще ждала великая справа, бо тільки лиш сонце землю освітило, ми почали бійку з павладою й дієм. А тільки піляни з епіями збились, я повалив перший хороброго мула і взяв його коней. То був зять Авгія, і старшою дочку держав Агамиду, що всі ліки знала, які є на світі. Я його назустріч жатищем ударив. Він упав, а я враз на колісню скочив. І став серед первих. Гордії епії кинулися в розтіч, тільки повалився їх отаман кінний, що в боях був первим. А я рвонувся, мов чорна я буря, взяв колісень копу і з кожної по два пустив землю гризти ратищем побитих. Тоді я побив би і тих моливонів, щоб їх тільки батько землетрясмогучий не вихопив з бою, туманом покривши. Дій тоді пілянам велику дав силу. Ми їх тогді гнали по щитному полю, Побивали й збрую пишною здирали, поки до вупрасу коней не дігнали, до скали Олени і до Алісія, звідти нас паллада назад повернула. Останнього там я побив і ахеї пустилися кіньми з вупрасу до пілу, і всі вихваляли нестора та дія. Отак за людей я би вся, Ахілло для себе лиш сильний. Но колись він буде тяжко жалкувати, як люди погинуть, та й тобі, мій друже, мені тій сам радив, як тебе і схев, ти слав до Гамемнона. Бо ми ж тогді були разом з Одесеєм і чули в будинках, що він тобі радив. Ми тогді ходили додому пілія, вербуючи військо пославні Ахеї. Так ми і Ментія храброго застали, і тебе з Ахіллом, пілій тогді сивий, воловій стегна, тлусті для дія. Палив серед двору і золотою чарку держав і вино лив на вогонь набожний. А ви куски м'яса різали, як ми з ним стали у воротях, а хіло піднявся, повів нас за руки, попросив нас сісти і угостив славно, як слід угощати. А коли ми вволю наїлись, напились, я й став замовляти, щоб ішли ви з нами. Ви на те пристали і ті вас навчали. Пілій, старий батько, научав Ахілла храбритись і бути за всіх переднішим. А до тебе мовив мені ті акторів «Сину мій, Ахілло вищий тебе родом, но ти зате старший, Ахілло сильніший. Но ти йому раду давай і науку, води і він сильний слухатися буде. Отак старий радив, ти забув, хоч цей раз настій на Ахілла. Може, він подасться? Хто знає, чи з Богом ти не схилиш серця, могуча, дружняя розмова, Коли ж його держить небесна воля, і що-небудь мати одія сказала, так хай тебе вийш з військом Мірмідонським. Може, хоч ти будеш світлом для Данаїв, та хай свою зброю дасть тобі на бійку, може, тебе приймуть за його самого І стихнуть трояни, і спічнуть Ахеї, зморені, бо в бою ніколи спочити. Не стомлені ви їх стомлених одразу проженете к місту од наших намітів. Мовив і порушив серце його в грудях, і він мимосуден пішов до Ахілла, аж тільки зрівнявся з судном Одиссея, де в них одбувалась справа і розправа, і де у них божі бувани стояли, аж йому з'явився Еврипіл Евемнів, Острою стрілою у стегно пробитий, він хромав, ідучи, і потом потіли голова і плечі, і з рани тяжкої чорна кров стікала, носила ще була. Як його побачив славний Маніт'єнко, так до нього з жалем живо і промовив Бідні отамани і князі данайські, так ви на чужині в далекії Трої стали своїм тілом собак годувати. Скажи мені правду, славний Евріпіле, чи ще не даються Ектору Ахеї? Чи вже погибають ратищем побиті. Аж до його мовив Еврипіл пробитий. Та нема, патрокле, жадного рятунку, ахеям, і живо враги судна візьмуть, бо всі, які були лучі отамани, лежать коло суден ранені й побиті Троянами, і сила їх росте без часу. Порятуй, патрокле, веди мене к судну, виріж стрілу люту, вимий кров червону. Теплою водою та приложи ліків добрих, що, ти кажуть, знаєш от Ахілла, вченого хіроном, праведним кентавром, є в нас подалірій і маха он знахур, та один в наміті і сам має рану, і сам виглядає знахура до себе, а другий на полі з троянами б'ється. І до його мовив славний Менітьєнко: Що ж із того буде? Що тут заподіять? Піду до Ахілла, все йому розкажу. Що говорив Нестір, сторожа Ахейська, «Но й тебе не кину так тяжко страждати. Мовив і під боки взяв його, прийшов з ним у наміт, слуга їм дав волову шкуру. На шкурі поклавши, він вирізав живо стрілу з його тіла, вимив кров червону теплою водою, поклав на ню ліків тертих, що усякі болі одіймають, І рана присохла, і кров перестала.